Це будинок на колесах, надрукований на 3D-принтері. Автокемпер – перший і наразі єдиний не тільки в Україні, а й у світі. І виготовили його підприємці з Ужгорода. Це наш автокемпер. Він надрукований методом 3D-друку. Розрахований для комфортного проживання до 4 діб для 3 осіб. Тут велике спальне ліжко, кухонний блок, адаптивне освітлення, блютуз, телевізор, кухня. Все, що необхідне для комфортного проживання. Позаду автокемпера обладнали кухню. Тут є все необхідне для приготування їжі. Дуже зручна кухня, тому що є газова плита, є дощечка, яку ми ось тут фіксуємо для нарізки, умивальник із водичкою. Також є полички для посуди, розетки і освітлення. Дуже зручно готувати їжу на воді. Варто додати, подорожувати з таким автокемпером можна у будь-яку пору року, навіть взимку. Адже винахідники подбали і про обігрів. Великогабаритний 3D-друк. Він виготовлений з перероблених пляшок з додаванням скловолокна. Він придатний для повторного переробки приблизно на 80%. Тут 7405 бутилок з додаванням скловолокна. Ми його пофарбували, хоча наступні ми будемо додавати фарбу вже безпосередньо в матеріал. Він повністю автономний. До нього можна підключити сонячні панелі. У нас будуть моделі з сонячними панелями. Він має акумулятор досить великої ємності, інвертор. Акумулятора вистачає на безперебійну роботу на протязі 4 суток. Всередині є безпроводна зарядка, блютуз, колонка, телевізор. Тобто всі, скажімо, блага цивілізації. 5 годин йде на повну зарядку. Вага автокемпера майже 300 кілограм, разом з платформою – до 400, а завширшки – 3 метри. У своєму класі це найлегший варіант, що дозволяє економити пальне у дорозі. Для порівняння, вага звичайного будинка на колесах сягає 700 кілограм. Наразі ми доробляємо систему «Розумний будинок», що ви можете контролювати її віддалено. Можна бачити рівень заряду акумулятора, рівень газу, рівень води, який у вас є, можна виставляти температуру. Він має свій Wi-Fi внутрішній, може роздавати інтернет. Тобто ви будете мати цивілізацію з собою, можете привезти будь-яку точку світу. Наразі це єдиний екземпляр автокемпера. Його тестують, паралельно проходить процес сертифікації перед масовим виробництвом і продажами. Над створенням прототипу працювала команда понад півроку. Фактично, це третя спроба, перші дві були невдалими. Їх передали для потреб військових на фронт. Першочергове те, що нас спонукало до цього процесу, це переробка, вторинна переробка сировини, і більше того, він придатний для повторної переробки. І, тобто, якщо, не дай Бог, він там розіб'ється, ще щось, ми його просто перемолимо, надрукуємо інший. Зараз технологічна карта показує, що ми можемо виготовляти один кемпер в тиждень. Достатньо швидко. Беремо готову сировину вже від тих компаній, які займаються переробкою пластику. Ми компонуємо свій матеріал, тобто ми додаємо туди свої пластифікатори, ми додаємо туди свої тонери для кольору. І з допомогою нашого 3D-принтеру ми це друкуємо. Інноваційну технологію, розроблену закарпатськими стартаперами, що спеціалізуються на 3D-друці, не розголошують. Працювали командою, як то кажуть, на ентузіазмі. Залучили інженерів, айтішників, дизайнерів і інших фахівців. Ми працюємо над цим вже порядка 2 років, над самою технологією 3D-друку. Наша головна мета – це будівництво, будівництво. На даному етапі це будівництво мобільного житла. І це далеко не перший, і це буде набагато більші будинки, які можна перевозити. Головна мета їхня не бути мобільним, а здатність їх перевезти. Наприклад, ви можете собі взяти оренду землю і повезти, поставити собі там невелику дачу.
для прикладу, або просто додаткове житло, або офіс. От в такому плані наша мета, щоб це вийшло готове з виробництва і можна було поставити туди, де є необхідність цього. Під час війни і після потреба у мобільному та швидкодоступному житлі неабияка. Тож ідею та технологію підприємці планують розвивати і вдосконалювати, аби бути в нагоді при відновленні та розбудові України.